Всім привіт, всім добрий вечір. Ми з України. Дивіться, який соняшник є з берекет, посіяний 2 травня. Ні, не 2, 28 квітня. Скоро вже уборка. Звісно, тут край бур'янець. Там далі начебто, не знаю, не бачу. Так що, немає в степу у нас соняшнику, ну може хоч з огорода накосим. Все? Будемо як убирати. Знімемо, покажемо. І ось є у нас кукуруза така сінгентовська посіяна. Взагалі шикардосна. Я вже колись показував, є несколько огородів, вона взагалі чотенька, класна. Хоча все робилося все одинаково, що у мене огород, що тут огород. Ну все одинаково, тільки в мене придавило ядами, а тут ні. Качан, як можна бачити, ось. Отакий. Заберем? Так. Діма каже, давай заберемо. Сінгентовське названня, я не пам'ятаю її. Є, ну, середні, не було дощів, як бачите. Ну, влагу начебто скидає вже. І була посіяна десь 1 травня, десь 1-го, так. Точно вже не пам'ятаю, бо всю інформацію, скільки всього проходить, не можу запам'ятати. А, і було тут окучування. На наступний рік попробуємо ще в степу щось посіяти. Може бути, якщо батько согласиться. Ну, не знаю, може один рік попробуємо посіяти. Що буде, те буде. Якби влагу скидає і хорошо. По одному качанчику є ось навіть такий. Ну, середній качанчик. То, що не було дощів. Самий перший дощ випав у серпні місяці, там в районі 3-го, 4-го, 5-го числа. Точно теж не пам'ятаю. Ну, хоч кукуруза буде. Ну, як кукурузи не буде, ну, бадилка точно буде. Ну, і від. Вид. Зараз дім іде, може. От такий. І закат. Дивіться, який красивий. Всіх з Днем Прапора. Слава Україні, слава ЗСУ.